І якщо бажаєте, давайте додамо трохи бульбашок, щоб було файніше зшивати. Значить, заправляємо товсту нитку таким чином, скручуємо її у джут. І ось таким чином продіваємо сезони. Привіт, якся маєш? Так, от таким чином. Додаю бульбашки і просто будемо насолоджуватися зшиванням. А немає світанок, документ, сепія, кінотеатр, скетч, гламурсон, без змін. Це ж треба. А бульбашок немає. Скетч. Ні. Без змін. Так. Кава для сезону. Чого мала стрімати? Немає часу, ти знаєш. Немає часу. Були інші справи. Тепер оце трошечки зроблю стріму і трошечки. Ой, яке воно. Не буду я таке демонструвати. Візьму інше за старі спиці. Візьму інше. Просто мені подарували ще трохи спиць на льоски, аби я могла більше зробити пар, зв'язати, щоб потім зшивати. От. І вони були скріплені лентою скотчу. Вочевидь, там залишки. А я не помітила, як незручно. Шкода, що без бульбашок. З ними було веселіше, але добре і так. А ти чого так пізно не спиш? Як у тебе справи? Чи все добре? Розкази. Я, як завжди, планую коротесенький стрім, потім розумію, що вийшло годину чи більше. Але що вже зробиш? І так далі. Тож, я не знаю, наскільки часу зараз вийде цей стрім. Але я справді сподіваюся на недовгий стрім, бо зараз уже близько другої ночі. От. Хочеться швиденько впоратися і займатися якимись приємними справами. Так. Ось такого підтягуємо. Я це все вже розповідаю, як давню казку, яку вже всі діти знають. Так, туди підтягуємо, там затягуємо. Ось такий шов, його наче і не видно. А чому я так його і не бачу? Можливо, яскравіше треба зробити. Так, ось. Шва, наче й немає взагалі. Хтось питав, а шкарпетки скільки петель? Я набираю 40. Для спиць 3-3,5 і товстої нитки цього більш ніж достатньо. 40 петель. Яке ще маєте запитання? Пишіть, відповім обов'язково.